Про існування цього бренду я навіть не знав до того моменту, коли мені запропонували зробити огляд на цей смартфон. Знайомтесь, 8849 Tank 4 Pro від Unihertz. І це найдорожча модель з усієї лінійки 8849. Коштує цей смартфон під $700. Чому на огляд надіслали саме його, для мене це загадка. У 8849 є дешевший телефон, який майже повністю аналогічний, модель Shark 3, відрізняється лише тим, що немає лазерного проектора. Торгова марка 8849 або ж Unihertz спеціалізується на смартфонах та планшетах для активного туризму. Продукція цієї торгової марки дещо специфічна і купувати її для повсякденного звичайного використання не варто, так як вага пристроїв значно більша, ніж у звичайних телефонів, і розміри дещо більші. Цей смартфон має вагу 530 грамів та товщину 22,5 мм. Якщо порівняти з Samsung 35, то вага 35 210 грамів, а товщина 8 мм. І користуватися 35-м значно зручніше. Але Tank 4 Pro має набір інструментів, яких немає в звичайних телефонах, наприклад, кемпінговий ліхтар, нічна фотокамера, універсальний пульт дистанційного керування, компас, аварійна світлова сигналізація, телеоб'єктив та лазерний проектор і є навіть FM радіо. Але про все по черзі. Tank 4 Pro в Type-C роз'ємі має також підтримку DisplayPort. Тобто цей телефон ви можете під'єднати до якогось портативного дисплею, або до якогось іншого дисплею, передавати на нього зображення, передавати звук, і також можна керувати з цього портативного дисплею мобільним телефоном. Але, на жаль, живити портативний дисплей від цього телефону трішки заважко, тому що цей телефон віддає через USB максимум 7 Вт, що є замало. Сам телефон виконано на основі продуктивної системи на чіпі Mediatek Dimensity 8300. Це 8-ядерний чіп, виготовлений за 4-нанометровим техпроцесом, анонсований в кінці 2023 року, має 4 продуктивні ядра Cortex A715 та 4 енергоефективні ядра Cortex A510. Це сучасні і швидкі ARM-процесори, тож не дивно, що при тестуванні на Antutu Benchmark він видав фантастичні 1 мільйон 330 тисяч одиниць. Mediatek Dimensity 8300 також використовується в телефонах Xiaomi Poco X6 Pro 14T, Redmi K70i, а також в планшеті Lenovo IDE Tab Pro. Має вбудований нейронний процесор Mediatek APU 780 для прискорення роботи зі штучним інтелектом. Графічний прискорювач Mali G615 MP6 дозволяє грати в самі вибагливі ігри. Dimensity 8300 підтримує 5G, а максимальна теоретична швидкість складає до 5 Гбіт на секунду. А в Україні 5G мережі планують запустити в 2025 році у місті Львів. Є вбудований адаптер Bluetooth 5.4 та Wi-Fi 6. При тестуванні Wi-Fi телефон стабільно показує швидкість біля 900 Мбіт на секунду. Вбудована підтримка систем навігації GPS GLONASS, Beidou, Galileo, QZSS, Navic, тож ви точно не заблукаєте у лісі. Але зараз в Україні це правило може не діяти. Чіп працює з оперативною пам'яттю типу DDR5 і на борту саме цього смартфона 18 ГБ оперативки. Щодо оперативної пам'яті, то є можливість розширити оперативну пам'ять за рахунок накопичувача, але 18 ГБ має вистачити для будь-яких задач. Чіп підтримує швидкий накопичувач типу UFS 4.0, об'єм накопичувача на моїй моделі 1 ТБ, є модель на 512 ГБ, максимальна швидкість послідовного читання складає біля 4 ГБ на секунду. Якщо накопичувача недостатньо, то додатково можна ще встановити microSD-карту. Є підтримка сучасних відеокодеків H265, AV1, VP9. Сам процесор підтримує запис відео в 4К 60 Гц, але телефон може робити записи в 4К лише з кількістю кадрів 30, не більше. Смартфон має якісний AMOLED-дисплей з роздільною здатністю 3200 на 1440 пікселів, з максимальною частотою оновлення 120 Гц. Розмір по діагоналі 6,73 дюйма. В налаштуваннях телефону можна обрати кілька режимів відображення кольорів і увімкнути режим покращення зображення Mira Vision. Акумуляторна батарея цього смартфона має ємність 11600 мАч. Попередня модель Tank 3 Pro мала вдвічі більшу ємність. Але телефон був дуже затовстий, 31 мм, і вага телефону була 666 грамів. При відтворенні відео з YouTube повного заряду мого телефону вистачило на 31 годину роботи. А в комплекті з телефоном іде зарядний пристрій з Power Delivery 3.0 120 Вт, і телефон заряджається до 100% за 1 годину.
Але він не смажить постійно акумулятор потужністю в 100 Вт. На початку процесу заряджання дійсно буде біля сотні Вт, але потім потужність буде зменшуватись. Цей зарядний пристрій має підтримку популярних швидких протоколів, тож від нього можна також заряджати інші пристрої. Телефон може працювати як павербанк і віддавати енергію на інші пристрої, і хоча максимальна потужність віддачі енергії не більше 7 Вт, цього вистачить для підзарядки іншого мобільного телефону і не тільки. Жовтий великий світлодіод – це кемпінговий ліхтар. Ним можна освітити не тільки палатку, а й галявину десь у лісі. Є 3 варіанти яскравості та можливість обмеження по часу роботи. Аварійні сигнальні світлодіоди синього та червоного кольору. Ось тільки в мене питання, а де можна легально використовувати цю функцію? Напишіть в коментарях, бо мені на думку спадають лише нелегальні варіанти використання. Вбудований інфрачервоний універсальний пульт керування побутовими пристроями. За допомогою пульта можна керувати різними моделями телевізорів, кондиціонерів і так далі. Хто постійно губить пульти, той точно оцінить цю функцію. 2 бокові функціональні клавіші, до яких можна прив'язати або дію, або виклик додатка. Наявність функціональних кнопок – це досить зручно. Наприклад, не потрібно заходити в меню телефону для того, щоб ввімкнути ліхтарик. Також можна прив'язати який-небудь PTT-додаток і використовувати телефон як мобільну рацію. І до кожної з цих кнопок можна прив'язати максимум 3 дії. Щодо фотокамер, то у нього аж 4 фотокамери. Основна фотокамера 50 Мп від Samsung з автофокусом. Камера якісна, я її вже використовував при створенні іншого відео. Якість знятих відео досить хороша, а от стабілізація, на жаль, трішки заслабка. Крім основної фотокамери, є телекамера 50 Мп з 20-кратним наближенням. Нічна камера 64 Мп з інфрачервоною підсвіткою, яка дозволяє вночі бачити на 15 метрів. Фронтальна камера тут від Samsung 32 Мп. І камера крутяцька, камера хороша, але китайці її трішки люблять спаскудити все додаванням штучного інтелекту до фронтальних камер. Навіщо? Навіщо мені розгладжування зморшок, якщо я і так красивий? І відключити ці ефекти, на жаль, неможливо. В принципі, я таких налаштувань не знайшов. Але схоже, що при використанні Telegram цей штучний інтелект не задіяно, бо якість зображення передається дуже хороша і дуже реалістична. З меседжером від Facebook такого немає, там є розгладжування, і це паскудство. Звук я записую теж на мікрофон цього телефону, і вітряна досить погода на вулиці, але я сподіваюся, що вам буде все досить добре чутно. Побачимо вже при редагуванні відео. Сама головна родзинка – це DLP-проектор з автофокусом. Працює на відстані до 4 метрів та має роздільну здатність 720p. І ось до того моменту, поки я перший раз навімкнув проектор, я думав, що це якась повна шляпа, якість зображення буде жахлива. Але виявилось, що якість зображення крутяцька. На жаль, жоден мобільний телефон чи камера не може показати, наскільки якісне тут зображення. Звісно, це буде працювати добре лише в затемненому приміщенні, але повірте, можна лежати десь в палатці або в кемпері з вимкненим світлом. І навіть купувати телевізор не потрібно, можна дивитися все і так без телевізора. І 2-ваттного гучномовця цілком вистачає для того, щоб переглядати якесь відео. Телефон має міцний корпус і сертифікований по IP68, тобто він має повний захист від потрапляння пилу всередину і майже повний захист від потрапляння води. Його можна занурювати в прісну воду на глибину до 1,5 метра, але не довше 30 хвилин. Але телефон за $700 якось не дуже хочеться занурювати у воду. Наявність FM-радіо у смартфоні у багатьох людей викликає посмішку. Але нагадаю, що, по-перше, в Україні є багато місць, де взагалі немає мобільного зв'язку. А по-друге, FM-радіо – це дуже енергоефективні розваги. У подібних смартфонів є велика кількість програмних інструментів. Наприклад, таких як вимірювач шуму, електронний компас, який буде показувати напрямок і не залежати від GPS-супутників. Є маленький ліхтарик, який є майже в кожному телефоні. І його досить зручно вимикати за допомогою функціональних кнопок. Маленький світлодіод також може працювати в аварійному режимі, тобто блимати. Вимірювачем кількості кроків вже важко когось здивувати. Барометр. А в мобільному телефоні є вбудований вентилятор. І я так розумію, що цей вентилятор в першу чергу потрібен для охолодження проектора.
Бо навіть на максимумі потік повітря з нього не такий і потужний, тож більш за все, що він точно не для розпалення багаття. Після занурення телефону у воду та пил бажано зробити дренаж води та видалення пилу. Є вимірювач швидкості за GPS, і він може працювати точніше, ніж більшість спідометрів в автомобілях, особливо якщо замість 16-ї гуми ви поставили 18-ту. Саме в меню інструменти ви знайдете також вмикання аварійної сигналізації. А ще є інструменти, які допоможуть будівельникам на мінімалках, наприклад, бульбашковий рівень. Не бульбашковий рівень для того, щоб правильно повісити картину. А є транспортир для вимірювання кутів, відвісне. А ось так працює оптичний збільшувач. Що, можна вже робити висновки? Можна робити висновки. Я користуюсь цим телефоном приблизно 2 тижні. На моє запитання менеджеру Universe, навіщо ви мені такий дорогий прислали телефон на огляд, він мені сказав, а ці телефони користуються попитом в Україні, їх купують в Україні. Тож ми вирішили підігріти цікавість і надати саму найдорожчу модель на огляд. Тут щось качки дуріють по повній програмі. Ну то таке. Допомагають записувати відео. По практичному використанню цього телефону можу сказати, що його вкрай незручно носити при повсякденному використанні. Він все ж таки незручно тримати його в руках, він важкенький, 530 грамів, і товщина досить завелика. Той самий Oskal Pilot 3, десь в мене тут ще Oskal Pilot 3, має меншу товщину, щось біля 14, мабуть, міліметрів, може 12,5 мм. І от Oskal тримати в руці зручно. А цей телефон не зовсім. Але якщо ви подорожуєте, якщо ви буваєте в тих місцях, де немає людей, де немає можливості підзарядити, наприклад, телефон, то ємна акумуляторна батарея, крутяцький енергоефективний процесор, до чортиків пам'яті як на накопичувачі, так і оперативної пам'яті. Відосів в HEVC форматі сюди можна закатати, ой, як багато. Нічна камера, знову ж, чи допоможе вона від ведмедів, не знаю, але сигнальні вогні синій та червоний, як мінімум, допоможуть знайти вас, якщо ви там десь втрапили в халепу якусь. Може допоможуть, хто його знає. Кемпінговий ліхтар не потрібно з собою тягнути, знову ж є звичайний ліхтарик, і знову ж для того, щоб побавити мілкоту, можна вмикнути проектор і показувати їм якісь мультики. Якщо ви користувались подібними телефонами, якщо у вас є досвід використання саме таких телефонів, міцних, туристичних, із такими скупою всяких таких штук, як проектори, пишіть в коментарях, цікаво взагалі ваші відгуки. І на цьому я буду завершувати відео, тим паче качки вже розбіглись і допомагати знімати відео вже нікому. На цьому все, пишіть коментарі. І в зйомках сьогоднішнього відео мені також, крім качок, допомагала, схоже, що видра. І це місто Київ. Ну і куди ти поплила? Ось вона. О, красуня. На цьому точно все.